Доброго дня. Перед вами стригальний станок Enhel TC-SP204. Це універсальний станок, який має дві функції. Перший може працювати як фуганок зняття деревини зверху, і як рейсмусовий станок з протяжкою. Тут є, ну потім розкажу, покажу, як воно відбувається. Потужність двигуна декларується 1500 Вт. Цього вистачить для всіх типів деревини. Є захист від перегріву двигуна, від перевантаження, що також дуже важливо. Він вже в комплектації, до нього йдуть ось такі дві ручки. Це регулювання, скажімо так, ножів, коли міняється, ну і деякі ключі. Є в комплекті ось такі антивібраційні ножки. Це дуже плотна така резина. Ну, досить міцні ножки. В комплекті також ось такий витяжний кожух і штовхач. Ось і весь комплект. Деякі частини я вже поставив, вони дуже просто ставляться. Тут буквально одна гайка і один болт, який закручується і ставиться ось такий упор боковий. Ця деталь, вона для підняття нижньої площадки, вона не закріплюється, а просто зверху ставляться. Ось цей боковий упор, він кріпиться за допомогою ось цих двох болтів. Дуже просто і зручно і міцно кріпиться. Не забудьте вставити ось цю залізячку, яка, ну, виробник каже, що її треба сюди вставити. Я не знаю її призначення, але якщо вона показана на схемі, не забудьте її вставити сюди. Цей боковий упор служить для виставляння кута. Бачите, можна його, це зараз 40-0 градусів, а можна його і на 45 отак покласти. Він досить міцний, немає в мене претензій. Він залізний, ну, як на мене, немає претензій, нема що ламатися. Так, сама поверхня, як на мене, вона рівна. Рівна, як би ви її не крутили, у мене немає ніяких претензій, немає ніякої кривизни. Вона алюмінієва, лита, ну, досить якісно зроблена. Тут комплектується, бачите, двома. Це один і там ще один ніж, закріплений за допомогою ось таких болтів. Треба обов'язково перед роботою перевірити, щоб всі болти були відкручені повністю, ну і досить гарно затягнуті, щоб, не дай Бог, не відлетів різець під час роботи. В якості фуганка регулювання висоти можна відбуватися від 0 до 3 мм. Ось показник регулювання. Регулюється за допомогою оцього винта. Бачите, коли відкручуєш, воно відходить назад. А тут ви бачите, зараз 3 мм товщина зняття. Якщо закручуєш, звісно, до 1 мм. Зараз в рівень ставимо. Так, щоб почати працювати з цим інструментом, треба включити в розетку, по-перше. Якщо ви натискаєте кнопку, він не запуститься. Чому не запуститься? Треба вставити ось цей кожух. Кожух вставляється наступним чином. У цю площадку, бачите, її треба опустити повністю вниз. Потім ми вставляємо сюди кожух. Тут є такі пази, треба попасти в ці пази. Притримуємо його і піднімаємо до самого верху. Отак.
В комплекті йде ось такий кожух, але перехідників немає. Звісно, це не для промисловості, тому треба якось таким чином самим думати перехідник до пилососа. А пилосос підключати обов'язково. Давайте подивимося, як він працює. Зараз вже він включений. Ну, як на мене, для 9000 обертів він працює дуже якісно. Щоб далі якісь рухи проводити, треба обов'язково витягнути з розетки, щоб не було ніяких пошкоджень людини. Так, це можна працювати як фуганок. Зараз покажу, як його налаштовувати для працювання як рейсмус. Опускаємо цей механізм до кінця також. Витягуємо. Так, він кріпиться дуже просто і дуже швидко. Ось тут зверху. Треба всю ручку до кінця на себе протягнути. І тепер треба попасти в пази. Теж не так просто. Тут попав. Закручуємо повністю. Ось така конструкція. Ну, звідси підключаємо, звісно, пилосос. І тепер ми можемо з цієї сторони класти деревину висотою до 12 см. Висота вибирається, вон шкала, бачите, і можна вибирати висоту. Там всередині стоять два резинові валики, які, коли включаєш, вони починають працювати. Вони самі затягують брусок. Висота різу, ну, звісно, у них, як вони продавлюються, резина до 2 мм, не більше. Але різ виходить якісний, тому що заготовка не ви рукою піджимаєте, а вона піджимається двома резиновими валиками, які крутяться з однаковою швидкістю. Тобто у вас, коли ви ведете зверху, як фуганок, у вас швидкість може бути різна, а знизу буде однакова швидкість і дуже якісний буде строгання матеріалу. Давайте включимо і подивимося, чи воно працює. Ну, я не знаю, можна побачити? Можна побачити. Якщо ви подивитесь, ось тут ви побачите. Як крутяться верхні ролики, які тягнуть за собою деталь. Цю висоту можна регулювати, як вам завгодно. Висота, як завжди, 204 мм. Ширина 204, а висота 12 см, 120 мм. Так, про що ще можна розповісти? Якщо ви подивитесь з цієї сторони, тут є така подовжувач для заготовок, щоб заготовки, ну, лишню вагу не створювали на валики. Тобто ви тут звідти вставляєте заготовку, а тут ви вже її приймаєте. Вона тут виповзає потихеньку. Ну, ось, в принципі, весь інструмент. Взагалом, для китайської техніки він досить якісно зроблений. В принципі, тут ламатися нічому. Оці деталі, вони кажуться такими, але вони не несуть ніякої нагрузки на себе. Тому вони будуть служити довго і щасливо. Якщо ви подивитесь знизу, давайте відключимо його. Подивитися знизу на нього. Ви побачите, що тут якісно все зроблено. Оця площадка опускається за допомогою оцього цепу. Тут і стоять залізні коліщатка. Тобто, в принципі, ламатися нема чого.
Але, звісно, оцей механізм опускання і піднімання, перед тим, як працювати, його треба декілька разів туди-сюди, щоб воно не закусувалось. Бо техніка нова, треба його трошки... Тобто сили не можна. Якщо закусила, трошки назад і вперед. Але я вже тут його покрутив трошки, в мене вже немає того, що він десь зупиняється. Це немає претензій. Ну ось, в принципі, все, можна його купляти. 2 роки гарантія, це офіційне постачання в Україну, так що сервіс, ну не то що з задоволенням, але зобов'язаний прийняти і відремонтувати цю техніку. Користуйтесь, тільки обережно. Всього найкращого, будьте здорові!